9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українцям, які залишилися в охопленій коронавірусом провінції Хубей, надається всебічна допомога. Про це повідомили у посольстві країни в Китаї. Дипломати зазначили, більшість співвітчизників евакуювали. Зараз вони перебувають у шпиталі в Нових Санжарах. Туди, до речі, МОЗ заборонив передавати харчі від волонтерів. Це зробили для того, щоб не було отруєнь, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також чиновник розповів, що термін обсервації для людей не продовжуватимуть, а іноземців, в якої загострилася хвороба шлунка, вже краще. Симптомів коронавірусу вірусу у неї не виявили. Жодного евакуйованого немає симптомів гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. Температура у всіх нормальна, підвищеної температури немає. Для іноземки на базі харчоблоку санаторію готовиться дієтичне харчування. Жодних проблем і загроз її здоров'ю не існує. Наразі від китайського коронавірусу у світі померли вже 2619 людей, кількість інфікованих майже 80 тисяч. Найбільше жертв недуги у КНР. На другому місці Іран. З останнім через загрозу поширення інфекції Афганістан, Туреччина, Пакистан та Грузія тимчасово закрили кордон. Нові випадки зараження також зареєстрували у Великій Британії, Ізраїлі, Італії, Південній Кореї. Водночас збільшується і число тих, хто здолав коронавірус. Таких у світі майже 25 тисяч. В Україні жодного випадку COVID-19 не зареєстровано. В Італії кількість інфікованих за останню добу зросла майже у п'ятеро. У списку понад 152 людини. 26 із них у реанімації, троє померли. Щоб запобігти поширенню інфекції, дочасно припинили венеційський карнавал, скасували покази моди, футбольні матчі. Запобіжні заходи вжила і сусідня Австрія. Країна припинила залізничне сполучення з Італією. Докладніше про спалах коронавірусу в Європі – Аліна Орлова. Окремі міста на півночі Італії, Ломбардії, спорожніли. На вулицях ні людей, ні машин. 10 комун області на карантині. Коронавірус – це величезна проблема. Треба бути дуже обережними, щоб уберегтися від зараження. Мені треба дбати про своє здоров'я і здоров'я моєї сім'ї. Добре, що закрили громадські місця. Це має стримати поширення вірусу. Позакривали справді все – лікарні, бібліотеки, навчальні заклади. На тлі різкого спалаху коронавірусу уряд ужив термінових заходів безпеки. На екстреному засіданні ухвалив спеціальний декрет щодо боротьби з епідемією. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте не відкидає, що за його виконанням стежитимуть військові. Нам необхідно забезпечити ізоляцію населених пунктів, які стали осередками інфекції. Встановимо КПП. Якщо знадобиться, задіємо збройні сили. З цього дня в зонах спалаху скасовують усі масові заходи. Обмежили роботу підприємств, навчальних закладів. Заборонені всі в'їзди і виїзди без особливого дозволу. У Ломбардії, зокрема й у столиці регіону Мілані, наказали закрити усі навчальні заклади. Заборонили проводити громадські збори та службу в церквах. Музеї та публічні бібліотеки також на карантині. Спершу ми вирішили закрити на карантин університети, з огляду на те, що студенти багато пересуваються містом. З тієї ж причини трохи згодом ухвалили закрити школи. Взагалі я запропонував президентові регіону запровадити запобіжні заходи на усю столичну міську область. Це просто обережність, ми не хочемо створювати паніки. У Мілані, де відбувається тиждень моди, будинок Армані проведе показ без глядачів за зачиненими дверима. Захід транслюватимуть на сайті модного будинку. Театр «Ла Скала» відсьогодні скасував усі вистави. Перенесли й низку футбольних матчів серії А. У Венеції достроково завершиться щорічний венеціанський карнавал. За однією з версій, епіцентром спалаху захворювання стало місто Кодоніо неподалік від Мілана. Там вірус діагностували в 38-річного чоловіка. Ймовірно, він заразився від свого знайомого, який повернувся з Китаю. Загалом по всьому світу вже зафіксували понад 77 тисяч підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. І до подій на передовій. Минулої доби бойовики 14 разів атакували позиції українських захисників, били з заборонених мінськими угодами великокаліберних мінометів та гранатометів, а ще з артилерії, стрілецької зброї та БМП. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Талаківки, Травневого, Кримського, Золотого 4, Попасної, Новозванівки та Луганського. Втрат в українському війську немає. Постійні обстріли на Донбасі тримають у напруженні і військових, і цивільних, а надто дітей. Як живе малеча у воєнних умовах, бачив Ігор Левинок. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Бачите, тут такі незнайомі предмети. Так? Ранок, Станично-Луганський дитячий садок номер 1. Заняття для дошкільнят за окремою програмою.
Таким не клопочуться педагоги мирної України. І подібне навряд чи розповідатимуть п'ятирічні вихованці звичайного дитсадка. Дуже далеко уходять, а то можуть цілуватися і... Здоров'я, да? Діти війни, ці малюки народилися у 2014-15 роках, коли за Станицю Луганську точилися запеклі бої. Зараз стихло, утім дістатися до бомбосховища працівники закладу можуть наосліп. Це потрібно. Ми не знаємо, що може бути кожної секунди, тому що ми тут поряд. І ми знаємо, як це було. І хоча великі обстріли із застосуванням артилерії в районі Станиці Луганської припинилися ще у 15-му році, про війну тут не забувають. В дитячому садочку за усіма нормами облаштоване бомбосховище. І при небезпеці персонал закладу має в терміновому порядку сховати дітей тут. Вода, ковдри, медикаменти – усе на місці. І цим регулярно допомагає Червоний Хрест. До початку бойових дій садок відвідували майже 300 малят, нині 108. У приміщенні ясел навчаються ще й учні 2-ї Станично-Луганської школи, яку ворог розбомбив 2014-го. Навчання відбувається тільки українською. Навіть ясельна група у нас україномовна вже як 2 роки. Чому? Тому що було проведено батьківські збори і було надано так, ну давайте проголосуємо. Навчати вже зараз з ясел. Всі проголосували так. Від квітня 2015-го дошкільний заклад не припиняв працювати жодного дня. Чимало дітей сюди привозять із навколишніх сіл. Та попри відносну тишу, життя тут однаково за межею миру. І це помітно. Щити на вікнах, плакати на стінах і кулеметні черги ночами. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Наркотичні медпрепарати виявили прикордонники на Донеччині. Їх знайшли у чоловіка, який виїздив на тимчасово окуповану територію через пункт пропуску Новотроїцьке. У багажнику було півсотні ампул, захованих у шкарпетку, та ще сотня у кишенях. Пізніше через цей самий контрольний пункт з окупованої території наркотики намагався пронести інший чоловік. На підозрілу речовину відреагував службовий пес. На хабарі погорів директор Шосткінського заводу «Зірка», що належить до концерну «Укроборонпром». Посадовець за 5 тисяч доларів підписав угоду про зберігання майна, а потім і договір оренди одного із нежитлових приміщень на території підприємства. Директора затримали, тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Не закривати районні лікарні вимагають жителі сіл на Закарпатті. Цього тижня регіоном прокотилася хвиля протестів. Люди перекривали дороги, палили шини, мітингували. Вони переконані, 8 опорних лікарень на всю область не вистачить. Більше знає Мар'яна Март. Марію Маринець у Міжгірську районну лікарню доправила швидка. Із гіпертонічним кризом жінку 40 хвилин везли із села Буковець, що за 20 кілометрів від райцентру. І вона навіть не уявляє, скільки часу знадобилося б, якби їхати довелося не в Міжгір'я. Я умру, то такий закриють. У мене машина, не як то мене в куст відвезе. Згідно з другим етапом медреформи, з 1 квітня на Закарпатті працюватимуть 8 опорних лікарень. Саме в них пацієнти отримуватимуть основні медпослуги та екстрену допомогу. Міжгірська лікарня до таких не потрапила. Жителів це обурює. У нас гірська місцевість, у нас дуже біда з дорогами, у нас транспортування хворих дуже в важкому стані. У мене боль, тому що в нашу лікарню не хочуть по якійсь причині робити опорною. Найближчою до району буде опорна лікарня у Воловці. До неї трохи більше, як 40 кілометрів поганою дорогою. Люди побоюються, що хворих просто не встигатимуть довести. І що з часом райлікарні закриють. Їх заспокоюють в обласному управлінні охорони здоров'я. Жодна лікарня не буде закриватися. Кожна лікарня має свого власника. Кожна лікарня. Право закрити лікарню має тільки власник. Тобто районна рада, селищна рада. Лікарі Міжгірської райлікарні кажуть, наразі працюють у штатному режимі. До медичної реформи готові. На даний момент наша лікарня вже подала на контрактування із Національною службою здоров'я України по 9 пакетам. Ми стараємося зберегти максимальну кількість робочих місць і працівників. Кажуть,
кажуть, що хочуть бути й опорним медзакладом, оскільки Міжгірський район більший від Воловецького, як і місцева лікарня. А статус опорного закладу якраз передбачає більшу кількість кадрів, послуг, обладнання. І все коштом міністерства. Кваліфікації нашої вистачає. Нам, відповідно, треба необхідне оснащення, де ми могли надавати дійсно кваліфіковану допомогу пацієнтам із відповідним переліком обстежень. І думаю, що ми абсолютно будемо конкурувати на рівні інших лікарень. І доки Міжгірська районна лікарня готується конкурувати, активісти написали звернення до президента на захист цього медзакладу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Прикарпатті руйнується майже нова школа. Будівля уражена грибком, всюди пліснява, і від цього діти масово хворіють. Подробиці дізналася Жанна Дочак. Стіни першого поверху Солотвинської школи вкриті цвіллю. Грибовище й у підвалі. Бачите, до 4 сантиметрів грибок на стіні. Так от бачите, пішов по стіні. Повністю. Усе через надмірну вологість. Вода в підвалі школи стоїть цілий рік. Пробували відкачувати, та вона знову прибуває. Коли прибудувалася нова школа, зовсім не було закладено навіть копійки на водовідведення. В результаті в нас тут якби високий рівень цих поверхневих стічних вод. І в результаті, коли паде дощ, то в підвалі до колін вода. Два сини Марії навчаються в цій школі. Жінка каже, діти часто хворіють через грибок та надмірну сирість. Температуру дитина мала 5 днів, капалася в лікарні, 40 температур, не могли нічим збити, респіраторне захворювання. Школу у Солотвині будували більше як 20 років. Відкрили 2006-го. Стрічку перерізав сам президент. Утім, один із трьох корпусів навчального закладу не здали в експлуатацію й досі. Це є їдальня, спортивний зал, актовий, в якому ми знаходимося, і бібліотека. Подивіться на саму стелю, на стіни, це вже нищиться їх ще років два, максимум три, і воно пропаде повністю весь спортзал, який ще не запущений. Гроші на дренажну систему чиновники пообіцяли виділити з екологічних коштів у березні. Щодо завершення третього корпусу ясності немає. Торік облдержадміністрація запевнила батьків, що необхідні 15 мільйонів гривень попросять у фонду державного розвитку. Заявниками проєктів виступають місцеві органи влади, тобто райони, об'єднані територіальні громади, сільські ради. Вони мали до нас звернутися, ніхто так і не звертався. У районі пояснюють, спочатку треба, щоб замовник будівництва відкоригував проєкт кошторисної документації. Замовником будівництва виступав департамент будівництва, який зараз перебуває в стадії ліквідації. Не визначено подальшого замовника будівництва. І немає коштів. 300 тисяч коригування обійдеться проєкту кошторисної документації. Батьки вже заявили, якщо ситуація не зрушить із місця, то з вересня до школи дітей не пустять. Тим часом район і область продовжують вирішувати, хто за що відповідає, а дирекція школи – шукати гроші. Жанна Дучек, Зноя Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Празі відкрили фотовиставку, присвячену українським матерям, чиї сини загинули під час бойових дій на Донбасі. Світлини виставили на Старомістській площі, просто серед неба. Серед експонатів 12 знімків, на них жінки, які втратили дітей. Організатори виставки кажуть, їхня мета – підтримати родини, яких торкнулася нещадна війна. Брюссель у пошуках грошей. Там провалом завершився терміновий саміт ЄС, на якому учасники обговорювали фінансовий план на найближчі 7 років. Чому країни не можуть дійти згоди і як перерозподіл коштів у Євросоюзі може вплинути на Україну? Ірина Іванова розкаже. Туманні перспективи без туманного Альбіону. Чергову фінансову семирічку на 2021-2027 роки країни ЄС уперше планують без участі Великої Британії. Лондон посідав друге після Берліна місце серед держав, які надають у скарбницю ЄС найбільше коштів. Але через Брекзит бюджет Євросоюзу недоотримає близько 75 мільярдів євро. Закрити цю діру вирішили збільшенням внесків від інших учасників Євросоюзу, щоб сумарно отримати понад трильйон євро на весь семирічний цикл. Наскільки більше країни мають вносити, не домовилися. І це лише одна з розбіжностей, які виникли під час обговорення проєкту бюджету.
чимало питань щодо розподілу коштів. Трохи менше дотацій сільському господарству. Проти цього пункту Франція. А ще регіонам, які відстають у розвитку, що не влаштовує Польщу, Угорщину, Ірландію та Грецію. У Варшави та Будапешта є ще один привід протестувати. Проєкт передбачає скасування дотацій тим країнам, які порушують основні правові норми ЄС. При цьому більше витрачати планують на оборону, розвиток інновацій, контроль над міграцією та збереження екології. За два дні саміту в Брюсселі учасникам не вдалося дійти згоди. На жаль, ми побачили, що неможливо досягти взаєморозуміння. Нам треба більше часу. Бюджет Євросоюзу – дуже складна тема, яка передбачає непрості переговори, особливо після Брекзиту. Навіть не хочеться вдаватися до дрібниць. Просто розбіжності надто разючі. Домовитися не вдалося. Тому будемо працювати далі. Тож доведеться збиратися знову. І, можливо, не один раз. Проєкт попередньої семирічки за досить спокійних умов обговорювали на двох самітах. Дати наступного зібрання поки що не оголошують. Перерозподіл коштів у бюджеті ЄС може зачепити і Україну. За 5 років із 2014 по 2019 Київ отримав 15 мільярдів євро у вигляді грантів та позик. Про скасування допомоги третім країнам не йдеться. Втім, якщо до кінця цього року ЄС не домовиться про наступну семирічку, програми підтримки доведеться призупинити. Ірина Іванова, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу Інтер. У Перу нищівні повені. Там саме в розпалі сезон дощів через рясні опади місцеві річки вийшли з берегів. У місті Такна на півдні країни внаслідок паводків та сувів ґрунту загинуло 4 людини. Пошкоджені зо 300 будинків. Там, де вода спала, місцеві жителі взялися відкопувати з багнюка автівки та розбирати завали на подвір'ях. Нас ніхто не попередив, що на місто насувається вода. Усе сталося надто швидко і потужно. Ми не встигли зреагувати, хоч якось підготуватися. Мій чоловік спробував відігнати машину в сухіше місце, та це йому не вдалося. Тепер ось відкопуємо її із землі. Заливає і сусідню Болівію. Вулиці міста Кочабамба опинилися під шаром каменів і бруду. Тамтешні річки повиходили з берегів через сильні зливи. Вулицями ринули потужні потоки. Велика вода підтопила кілька десятків будинків. Наразі наслідки негоди ліквідовують екстрені служби. Подивитися на темпи виконання робіт особисто приїхала виконувачка обов'язків президента країни Жаніна Нієс. Сезон дощів в регіоні триватиме до квітня. Культовий американський сітком «Друзі» повертається на екрани. У травні в ефір вийде один епізод серіалу. Про це повідомили в компанії, якій належать права на трансляцію. Відомо, що спеціальний епізод відзнімуть без сценарію у форматі ток-шоу між друзями. Інформацію також підтвердила акторка Дженніфер Еністон, яка у серіалі грає Рейчел. У шоу з'являться усі головні персонажі. Нагадаю, сітком «Друзі» виходив в ефір з 94 по 2004 роки. Він вважається одним з найпопулярніших в історії. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.